Заборонити обіг російських грошей із зображенням Кримського Севастополя пропонує Латвія. Із такою пропозицією до Європейського центрального банку звернувся один із лідерів соціал-демократичної робітничої партії країни. Він заявив, що це неприпустимо, доки між Росією та Києвом точиться конфлікт. І тому закликав заборонити країнам ЄС обіг російських купюр із зображеннями кримських міст.